Добрий день, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого сьогоднішнього уроку як уникнути конфліктів з іншими людьми. З чого складається вміння спілкуватися? Подумай, чому, на твою думку, вміння слухати є не менш важливим, ніж вміння говорити. Щодня ти спілкуєшся з різними людьми, рідними, друзями, однокласниками, знайомими і незнайомими. Усі вони різні, мають свої погляди й інтереси, не схожі характерами одні спокійні, інші запальні. Іноді люди не можуть домовитися між собою, сперечаються, не прислухаються до думки інших. Тоді виникає конфлікт. конфлікт це суперечка між людьми в процесі спілкування, спільної діяльності через непорозуміння і відсутність згоди. Подумайте, які слова синоніми є до слова конфлікт, а які слова антоніми? Конфлікт. Не виникає на порожньому місці, а вибудовується послідовних стадій. Перше це розбіжність в думках з того чи іншого приводу, друге. Висловлювання своєї незгоди з протилежною думкою. І третє пряме протистояння, відкрита боротьба. Ось це стадії конфлікту. Аби уникнути третьої стадії, нікому не потрібних сварок. Потрібно взяти до уваги деякі поради. З'ясуй причину конфлікту. Висловлюй свою незгоду щодо думок інших так, аби вони не образилися. Не прагни принизити співрозмовників. Стримуй свої емоції. Перш, ніж відповісти, полічи до десяти. А тоді подумай, чи варто відповідати? Узгоджуй свої думки з думками інших. З одного боку, конфлікт це небажана ситуація, якої слід уникати, а в разі виникнення усунути якомога швидше. З другого боку конфліктна ситуація дозволяє подивитися зі сторони на те, що відбувається, почути протилежну точку зору. Не наполягай на тому, чого людина безсумнівно не може виконати. Не серця, коли програв чи програла, сприймай поразку. Справедливо оцінюй власні дії та дії інших. Уникай тих, хто нав'язує суперечку чи бійку. Намагайся перетворити неприємну ситуацію просто в шарт. Недаремно в народі кажуть суперечка породжує істину. Аби конфлікт не погрожував розривом відносин. Потрібно вміти вислухати і чути своїх опонентів. Можливо, вони і справді мають рацію. Розгляньте малюнки. Усно складіть оповідання за серією малюнків. Чи схожа поведінка віслючків на поведінку людей? Якщо виник конфлікт, слід шукати рішення прийнятне для всіх. Щоб мирно розв'язувати конфлікти, потрібно вміти поступатися. Важливим помічником у конфліктних ситуаціях є вміння спокійно розмовляти, сядьте і обговоріть проблему, подивіться на неї з різних сторін і виберіть рішення. Яке буде влаштовувати всіх. Виконайте вправу синхронний малюнок. Разом із сусідом чи сусідкою по парті придумайте і намалюйте візерунок для рукавичок. Чи не виникатимуть у вас суперечки під час роботи? Після роботи подумайте яким чином ви дійшли згоди? Будь ласка, дайте відповіді на запитання, що таке конфлікт, які є причини конфліктів? Пригадайте, які конфлікти виникали в тебе з однолітками? Чи можна було їх уникнути? Як саме? Чому цього не вдавалося зробити? Які є способи уникнути конфлікту? Та чому в народі кажуть від суперечки легше утриматися, аніж потім позбутися її? Додаткове завдання. Знайди і вивчи на пам'ять дві мирилки. За потреби скористайся ниби або залагодити конфліктну ситуацію. Цікаво знати, що в українського народу є давній, простий і зрозумілий спосіб розв'язування конфліктів між дітьми це мирилки, це невеличкі пісеньки, розграховані на те, щоб забути недавню сварку та відновити. Товариські стосунки. Дякую за увагу. Ви молодці. Отже, навіть коли ви потрапите в конфліктну ситуацію, будьте розумними і знайдіть вихід так, щоб її розрішити мирно.